Також і повелося із покоління в покоління, що Кобзар був і залишається настільною книгою кожного українця. На столі, як свято, білий коровай. І пішло повір'я з дідівського часу. Як Кобзар у хаті, буде щастя, знай. Про Шевченка найчастіше пишуть свої перші власні поезії юні галичани. Ти навчив нас Україну любити. Ти відкрив для нас правду святу. Себе не дозволим гнобити. Не підем у московське ярмо. Про одвічне духовне значення творчості Тараса Шевченка говорили учасники та організатори пам'ятного віче. І немає такої оселі, де поряд із Біблією наші українці не зверталися до заповіту Тараса Шевченка. І так має бути. Він – провісник нового життя, народний пророк, перший, хто відверто закликав український народ. Вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Цитували великого поета вдумливо і щиро. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш? Серце усміхнеться. Завершилося віче панахидою на знак пам'яті про великого поета та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.